Озброєний та небезпечний. У Павлограді поліція затримала чоловіка, який ледь не підірвав гранату в людному місці. Як виявилось, він в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння гуляв центром міста і мав при собі боєприпас. При обшуку у нього також знайшли марихуану, а це одразу дві статті – зберігання наркотиків та незаконне поводження зі зброєю. Чоловіку загрожував до 5 років. Є запал, а тут запал від гранати лежить? Так, ну я ношу це все. Я понял, вчора. Це все ваше, так? Да? Так, там все моє. Поліцейські відреагували миттєво. Прибувши на місце події, правоохоронці затримали місцевого мешканця. Під час огляду особистих речей у чоловіка виявили та вилучили гранату, а також речовину рослинного походження за зовнішніми ознаками, схожою на наркотичний засіб марихуана. Все вилучено, направлено на експертизу. Чоловіка затримано та доставлено до Павлоградського відділу поліції для з'ясування всіх обставин.